Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 850 дітей вакцинували в Тернополі за останній тиждень. Це на 600 дітей більше, ніж попереднього, повідомив медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма. З 1 вересня дітей без наявності щеплень не будуть допускати до навчальних закладів Тернополя, оскільки з початку року в області на кір захворіли 3600 осіб. З них 65% – це діти. Для порівняння, минулого року за цей же час захворіли 2700 людей, повідомила педіатр відділу надання медичної допомоги населенню обласного управління охорони здоров'я Майя Голяк. Яка ситуація з вакцинацією в Тернополі сьогодні, дізнавалася Світлана Лазорик. Це Тернопільська міська дитяча поліклініка на вулиці Гоголя. Тут від 8 до 20 години вакцинують дітей. За день роблять близько 130 доз, каже медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма. Якщо в кінець липня, початок серпня до нас на 6 педіатричних філіалах зверталися в середньому 180-200 батьків для проведення профілактичних щеплень і, як правило, планових, то на сьогоднішній день за останніх 5-7 днів кількість дітей значно збільшилася і становить приблизно десь 850-900 дітей на поліклініку. Це приблизно по 120-130 чоловік на кожному педіатричному філіалі. Це відрадно, ми готові прийняти. Вакцини на сьогоднішній день є в достатній кількості. Тернополянка Ольга Жаровська, мама двох дітей, привела на щеплення старшого сина Святослава. Йому сьогодні роблять трьохкомпонентну вакцину від кору, краснухи і паротиту. Старшому сину 8 років. Я його щеплю, тому що вважаю необхідною. Меншому 4 рочки з половиною, він має тільки дві вакцини і все. Ще не вакцинуємо, протипоказ маємо. Багатодітна мама Ольга Пилипів також вакцинує своїх дітей. Я мама 5 дітей, в мене всі діти вакциновані, я вважаю, що вакцинація потрібна. Я теж йшла, наслухалася багато різних за і проти, теж переживала, і була і температура в дітей моїх, і були якісь такі трошки, скажімо, і висипка, але нічого, все нормально. Медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма каже, що 15 травня цього року регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при облдержадміністрації вирішила з 1 вересня не допускати до навчання дітей, які не вакциновані проти інфекційних захворювань. Саме хто буде не пускати в школах в школу, чи медики, чи вчителі, там не написано, але медики будуть обов'язково провіряти на місцях, прийшли діти з щепленнями чи без, і доповідати директору школи. І тоді дирекція школи буде приймати відповідне рішення. Тернополянка Юля Петрик, мама двох дітей, проти вакцинації. Нам вивертають руки. По великому рахунку, ми в безвиході, тому що вдома навчатися – це не дуже варіант. Це незручно. Ми розуміємо, що діти повинні відвідувати навчальні заклади. Тому ми змушені або платити великі гроші, і це в цьому також є бізнес, або великі гроші оплачувати за приватні якісь заклади, які вакцинують, або все ж таки погоджуватися. Мабуть, все-таки доведеться вакцинувати. У нас просто вибору немає. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За півроку на Тернопільщині від кору вакцинували 6892 дитини з 11 тисяч дітей віком 6 років. Також щеплення в області зробили 4373 дітям віком до року з 8505 таких дітей. За липень вакцинували на 10% більше дітей, ніж у червні, повідомила педіатр відділу надання медичної допомоги населенню обласного управління охорони здоров'я Майя Голяк. Волонтери проєкту «Тостер», який здійснює громадська організація «Доступно.UA», продовжують вивчати Тернопіль на доступність. Вони перевіряють заклади громадського харчування, банки «Ощадбанк» та «Приватбанк» і аптеки на доступність входу до цих закладів людей з інвалідністю. Сьогодні 4 групи волонтерів, кожній з яких по двоє осіб, працювали в центрі міста. Наша знімальна група бачила, як перевіряли заклади на вулицях Грушевського, Чорновола, Кульчицької та бульварі Тараса Шевченка. Більше у
у сюжеті Ірини Терлюк. Волонтери перевірили дві піцерії на бульварі Тараса Шевченка. Щоб потрапити до однієї із них, треба пройти два бордюри. Один із них, каже координатор проєкту «Тостер» Тетяна Шаповал, у межах норми. Його висота 5 сантиметрів. Інший перевищує норму на 2 сантиметри. Має 7 сантиметрів. За словами Тетяни Шаповал, друга піцерія недоступна для людей з інвалідністю. Наприклад, цього закладу ми можемо сказати одразу, що він недоступний, тому що ми бачимо 4 сходинки на вхід. В даному разі на літню площадку ми не звертаємо уваги, тому що відкрита вона всього 3 місяці приблизно. От, і плюс вбиральня недоступна все одно залишається, навіть якщо на літню площадку людина може зайти. Волонтер Ірина Заторська-Іремашвілі перевіряє заклад громадського харчування на вулиці Кульчицької. Мій син допомагає нам, він поміряв висоту сходинок. Сходинки мають тільки 16 сантиметрів. Це занадто висока коляска, сюди не підніметься самостійно. Має бути 4-5 сантиметрів. І ширина 84, ширина дверей теж замало, має бути 90 сантиметрів. Ну, маленька коляска, вузька, активна, сюди пройде. А якщо широка коляска, то не пройде сюди. Волонтери перевіряють вхід до відділення Приватбанку на бульварі Тараса Шевченка. Ми поміряли сходинки. Сходинки 18 сантиметрів. Чи це є взагалі недоступним для людини на колясці? Якщо їй навіть хтось поможе туди піднятися, поріг так зроблений, маленький поріг, що людина на колясці двері сама не зможе відкрити. Чому немає умов для того, щоб люди з інвалідністю могли зручно потрапити до відділення банку, розповів директор відділення Андрій Назарків. На сьогодні планується ремонт абсолютно по всіх відділеннях Приватбанку, є ребрендінг. На сьогодні саме по цьому відділенні є проблеми з погодженням з архітектурою області, оскільки дана будівля є пам'яткою місцевого значення, тому ми без погодження не можемо його встановити. Відправили лист 14 серпня 2019 року, на який зараз очікуємо відповідь. Після відповіді буде прийнято рішення, якщо буде дозвіл, у нас є можливість, у нас є бажання зробити краще для наших же ж клієнтів. Ми на вулиці Сагайдачного. Зараз волонтери спробують зайти в одну із аптек, яка тут знаходиться, та перевірять, чи доступна вона для людей з інвалідністю. В аптеці немає поручнів, щоб можна було піднятися навіть людину з паличками на колясці. І тут дві сходинки, які є дуже незручні. Перша сходинка – там коврик лизиновий, на другій сходинці нічого нема. Тобто в зимову пору року або осінню, коли дощ, тут дуже слизько, і це буде дуже важко піднятися і дуже небезпечно. Одразу можна сказати, що ця аптека недоступна. Ми бачимо дві сходинки. До речі, щодо аптек, така аптека не мала отримати ліцензію, тому що всі аптеки мають бути доступними для людей з інвалідністю. Тому в даному разі ми записуємо адресу, назву аптеки, просто ставимо позначку, що вона абсолютно недоступна. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це третій день перевірки в межах проєкту. У попередні два дні в центральній частині міста волонтери тестували державні установи, громадські заклади, пішохідні переходи та пандуси, повідомив засновник проєкту Дмитро Щебетюк. За три дні в Тернополі перевірили 150 об'єктів, працюватимуть в місті до 22 серпня. Волонтери вже побували в Івано-Франківську. Такі ж перевірки планують провести в Миколаєві, Херсоні, Чернігові, Сумах, Полтаві, Черкасах, Вінниці та Кам'янці-Подільському. Після перевірки в цих містах на сайті Доступно.ua опублікують рейтинг доступності міст. Це буде навесні, повідомила координаторка проєкту Тетяна Шаповал. Проєкт здійснюється за підтримки Фонду прав людини, Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.